9:00. Меморіальний комплекс героїв десантників загону Костянтина Ольшанського. Зібралися представники влади та військові. Захід розпочали з хвилини мовчання. Далі гімн України та покладання квітів. На Миколаївщині лишилося 184 учасника бойових дій, один з яких брав участь у визволенні Миколаєва. Жодного з ветеранів на сьогоднішньому заході не було. Звісно, ця категорія населення зараз полишає цей світ, це природній плин речей. Суб'єктивна причина в тому, що у нас зараз відбувається зміна наратива. Інтерпретації подій Другої світової війни, тому вони зараз вже подаються не з точки зору радянського героїко-патріотичного дискурсу, як це було раніше, а у більшій мірі адаптуються до стандартів пам'яті про Другу світову війну, які є в Європі. Участь у заході взяли 70 людей, сказав начальник сектору превентивної комунікації Олексій Ципко. За півгодини до меморіалу прийшли ще 7 людей. Це члени міської та обласної організації ветеранів України. Серед них – подружжя Чорних. Віктор та Олена розповідають, 22 червня для обох – особлива дата. День пам'яті, скорботи та гордості. Ми прийшли сьогодні вшанувати пам'ять тих, хто пройшов війну. Хто дав світу те, що ми можемо спокійно прийти, зустрітися. Батько пройшов. 19-річним його забрали 20 серпня. Пройшов пів Європи, закінчив війну в Берліні. 2 контузії, 3 поранення, ордени, медалі. Воював, повернувся. Помер 7 років тому. Сьогоднішній захід – перший, на якому не було жодного учасника бойових дій, каже голова Миколаївської обласної організації ветеранів України Валентина Редька. У обласному центрі таких людей лишилося 130. Звикли, що ще карантин, є можливість їм підійти, звичайно, ми їх вдома відвідуємо, і вік такий вже 97 років, хто учасники бойових дій. А так ветерани, діти війни, працівники тилу у нас присутні, обов'язково це свята дата, дуже скорботна. До молоді звертаємося, щоб вона душою і серцем от сприйняли ці скорботні дати і ніколи не забували, шанували, допомагали нашим ветеранам. Більшість сучасних молодих людей не ставляться до Другої світової війни так, як їх батьки, діди і прадіди. Тому і не приходять на такі заходи, говорить історик Валерій Чернявський. Це пов'язано з тим, що в сучасних реаліях Друга світова війна вона апріорі вже не займає ту нішу, яка в неї була за часів Радянського Союзу, за часів перших десятиліть незалежності, де вона позиціонувалася як сакральне явище. А зараз, відповідно, в нас виросло ціле покоління, яке фактично не виховувалось ось в цих традиціях, тому фактично зниження інтересу молоді – це теж нормальне явище. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.